Ну що, шановні друзі, прокидаємось разом з СК1, ранок у світі. У нас вже на вулиці середа і... Жіночий день. Ну, хай буде жіночий день, тому що, Вікторія, в тебе шикарна сукня. Дякую. Тому вітаю тебе з цим. Ну, а хто ще не знає, у нас в студії Вікторія Дубовик, вона неймовірна. Та, неймовірний Павло Легенчук. Доброго ранку усім. Ну, і ми розпочинаємо вітати всіх іменинників сьогоднішнього дня. І, як завжди, це слово «як завжди» я повторю, да? Я завжди повторю слово «як завжди», така тавтологія. Ну, є таке слово «паразит». Вікуля, вітай, будь ласка, наших іменинників. Так, так, ти гарно просиш, що я... Просто не можу тобі відмовити. Так, да, Павло, ти тримає. Я Павло. Вітаю Калерія, Марія, Федот та Валерія. Тому наші вітання. До речі, три дівчинки говорила, що сьогодні жіночий день. Бачите, ну я написав Павло ще для себе, тому що я відчуваю, що сьогодні мій день. Сьогодні щось трапиться зі мною таке приємне і чудове, що я не забуду це на все життя. Але приємне і чудове. Так. Я бажаю, щоб у всіх сьогодні були гарні та приємні справи. І так. Смачні страви, і смачні так і хочеться страви. В рифму сьогодні говорити. Так. Вікочка, і давай ми зараз... 20 червня багато країн світу відзначає Всесвітній день біженців. І у багатьох державах цей день асоціюється з пам'яттю про африканських біженців. Але, на жаль, так, завдяки останнім подіям в нашій країні, ми теж зіткнулися з такою великою-великою проблемою. Але я хочу сказати, що багато біженців, які переїхали до нас у місто, себе вдало реалізовують. Ми їх запрошуємо іноді до нас в студії, знімаємо про них передачі. Тобто наше місто їх підтримує, відкрите для них. Ну, я думаю, вважаю, це дуже великий стрес просто переїхати. Це величезний стрес, але для багатьох біженців це як почати життя з нової так. сторінки. І тому, маючи досвід за плечима, люди починають свої бізнеси, починають робити щось нове для себе. І я думаю, що на цих людей чекає успіх. Ми бажаємо, щоб так. всі, хто є біженцями в будь-яких країнах. І ми вас підтримуємо, тому що ми не знаємо, що чекає на нас завтра. Але сподіваємося, що все буде добре. Ну і сьогодні Аргентина святкує День прапора, тому всі, хто має громадянство Аргентини або просто полюбляє цю країну, сьогодні теж у вас свято. Ну, а і далі говоримо про визначні дати в різні так, роки. Цей день в історії. 1792 рік. Велика французька революція. Народне повстання в Парижі. Квін Вікторія. Так. Тобто королева Вікторія. А чому саме? Зараз ти скажеш. Так, тому що в 1837 році королевою Великої Британії стала Вікторія. Ніякого відношення немає, там Франція, тут Британія, і 100 років майже різниця, ну 70. Тому це просто сказав. Ну, Вікторія перша, взагалі, я фотографувалася у музеї воскових фігур біля Вікторії першої, наче вона має до мене якесь відношення. А все таке відношення, тому що ти Вікторія не просто так, і Вікторія – це перемога. Так. Тому всі Вікторії, вони переможниці. Ну, а далі наступна подія – 1840 рік. Семюель Морзе отримав патент на телеграф, і тому азбука Морзе. Угу. Нарешті ми дочекалися, що винахідник залишив за собою можливість називати прізвище. Свій винахід своїм прізвищем. Своїм прізвищем, так. 1867 рік. Президент США Ендрю Джонсон оголосив про купівлю Аляски. 1919 рік. Військова делегація Української Народної Республіки підписала з поляками мирний договір. 1939 рік. Німецький експериментальний реактивний літак Heinkel Хі, ого, німецька назва, 176 здійснив перший в історії реактивний авіаційний політ. 1963 рік. США і СРСР підписали угоду про встановлення гарячої лінії зв'язку між урядами двох держав. 1990 рік. Парламент Німеччини ухвалив рішення про перенесення столиці з Бонна до Берліна. 1993 рік. Перший пробний залізничний рейс тунелем під Ла-Маншем. До речі, я теж їм користувався. Дуже чудово. А ми переходимо до наших іменинників. А точніше, до тих, хто святкує день народження. Або саме... святкував, тому що 1690 рік, ми вже розуміємо, що це було досить давно, але ці люди залишилися в історії і стали знаменитими, тому поговоримо про них. Отже, 20 червня і свої іменини, тобто свій день народження, ми запам'ятали людей, які народилися в різні роки. І першим з них, про кого ми сьогодні поговоримо, це 1690 рік народився
Калнишевський Петро Іванович, останній кошовий атаман Запорозької Січі у 1762 та 1765-1775 роках. Цілих 10 років є. Так, 1819 рік народився французький композитор Жак Офенбах. 1927 рік, можливо, ім'я і прізвище вам невідоме, але я розкажу, з чим людина займалась, і ви все зрозумієте. Так. Отже, 1927 рік народився В'ячеслав Катьоночкін. Це російський мультиплікатор. Та мультиплікатор. Тривай! Мультиплікатор. Ну, то людина, ну постривай, ну погоді, всі ми знаємо відомий цей мультфільм. До речі, який, якщо я не помиляюсь, на 36 мовах транслюється. Перекладався, тому що транслювався дуже багато країн. Так, і до речі, а ти дивився, які створили наче такий випуск останній, коли, коли вовк зловив зайця. Я про нього чула, але я насправді не бачила. Не дивився, ти не дивився, не бачу. А ось народився мій улюблений співак, 1949 рік, американський співак Леонел Річі. Леонел Річі, всі відомий, я думаю, що під цю композицію цілувалась. Тобі хлопнулося? Так, я How завжди... How Long мені подобається. Я завжди плакала під цю пісню. А мені подобається How Long, і під цю композицію, напевно, цілувався, не цілувався тільки ледачі, або хто не танцював. Ну, говори наступно, ти любиш акторів, моделей таких гарних, тому твоя іменинниця. Ого, ого. 1967 рік народилась всім відома Ніколь Кідман. Ой, неймовірно чудова, гарна. Акторка, і, до речі, одна із найвисокооплачуваних, тобто найдорожча в Голлівуді, лауреатка премії «Оскар» 2003 року. Триразова лауреатка премії «Золотий глобус» 96, 2002 та 2003 рік. Отже, з днем народження Ніколь Кідман, і, до речі, мені, є такий… Мені, наприклад, вона сподобалася у ролі, коли знімався оцей фільм «Останній Кінг-Конг», пам'ятаєш? Вона була головна героїня. Так, мені так сподобалось, як вона грала. Скільки багато фільмів насправді знялась Ніколь Кідман. Цю фільмографію можна подивитися на її сторінці, на її сайті. Ну і, в принципі, з іменинниками на сьогодні все. Тому так, і продовжуючи тему, ну, не кінг-конгів, але орангутангів, я знайшла відео, де, ну, мабуть, це все ж таки природньо, коли тварини борються за свою територію, так, за свій ліс. Не знаю, про що ти говориш, тому хочу сподивитися з тобою. Так, я хочу, щоб ти подивився і потім прокоментував. Ну що, друзі, я вам скажу, кожен захищає свою територію, і якщо навіть люди, є багато фільмів знятих з приводу цього, займають, заходять на іншу територію, будь-яка людина або тварина буде захищати свій будинок, свою домівлю. Тому хочу сказати, що молодець, мамочка. Молодець, мамочка. Що тут сказати? Молодець. Ну а далі переходимо до постійної нашої рубрики. Всі матусі, давайте ближче до екранів телевізора, всі татусі, давайте робити звук трошечки гучніше. Тому що ми дивимося щоденник мами. Всем привет, с вами Вероника, это дневник мамы, и мы продолжаем говорить о детских истериках и способах работы над собой и над детьми. Мы уже говорили о том, что детский мозг является несовершенным, психика еще находится в стадии развития, процессы торможения еще не налажены, поэтому дети истерят очень часто, по 10 раз в день, чем доставляют неудобства родителям и всем вокруг. Психологи говорят, что детские истерики – это нормально, особенно в возрасте от 2 лет и выше, вплоть до школьного, младшего школьного возраста. То, как мы построим свои отношения с детьми, то, как мы научимся налаживать с ними контакт, от этого будет зависеть
скажем так, эмоциональное настроение, эмоциональное спокойствие вашего ребенка в будущем и ваш с ними контакт. В первую очередь, не нужно думать о том, что вы кому-то мешаете, потому что если вы будете суетиться и затыкать ребенка, пытаться там тянуть его молча просто за руку, от этого будет только хуже. Не думайте о других, не переживайте о том, что кто-то подумает о вас плохо, а вас и так подумают плохо, поэтому расслабьтесь и наслаждайтесь общением с ребенком. Первое, что нужно сделать, если ребенок ваш истерит, это быть спокойным и попытаться игнорировать его, то есть не кричать. Вы можете проговорить, а что случилось, а как, а почему так, а что тебе не нравится, для того, чтобы ребенок смог продумать и проговорить свои эмоции. То есть нужно говорить, ты плачешь, потому что ты хотел, чтобы я купила тебе конфету, а я тебе этого не купила, ты очень расстроен по этому поводу. И чем больше вы будете находить определений, ты расстроен, ты злишься, ты сердишься, ты там в агонии, в агрессии, чем больше вы будете предлагать ему слов, тем лучше. То есть ребенок должен научиться обрамлять свои эмоции в слова, так ему легче потом будет с ними справляться. Вот это первая задача, которая должна быть. Второй совет. Если вы что-то не разрешаете ребенку, не говорите ему просто «нет, нельзя». Дети от этого слова просто бывают звереют. Нужно научиться говорить то же самое, просто другими словами, более длинные формы. «Я не разрешаю тебе ходить туда, потому что то-то-то-то-то-то. Не хочу, чтобы ты делал, чтобы ты делал, допустим, там определенные вещи». То есть чем больше вы будете говорить разными словами запрет, тем это, скажем так, рассеет детское внимание. Перед тем, как вообще что-то ребенку говорить, нужно, конечно, завладеть его вниманием, потому что если ребенок кричит и визжит, что бы вы ни говорили, оно все уйдет впустую. Поэтому важно сначала завладеть вниманием, то есть словить ребенка взгляд, возможно, сесть на его уровень, посмотреть ему в глаза, и тогда только начать проговаривать, или же переключать его внимание, или делать что-либо другое. В любом случае, при истерике ребенок испытывает сильное эмоциональное напряжение, поэтому нужно помочь ему справляться с этим. Можно придумать шутливое название истерики, например, «напала злючка» или что-то в этом роде. Ребенку будет, только он начинает истерить, вы говорите это слово, в любом случае это смешно, и ребенок будет воспринимать вас не как объект для агрессии, а как, возможно, друга. Также заранее, перед тем, как куда-то идти, вы знаете, что ребенок там будет плохо себя вести, вы можете предложить ребенку альтернативу, проговорить с ним возможные варианты развития событий. Например, вы идете на магазин, вы знаете, что каждый раз он там падает на полу и кричит «дай конфету». А вы говорите ему, что «мы сейчас пойдем в магазин, я тебя с собой возьму, но падать и кричать и просить не нужно, я тебе все равно не куплю. Если ты так будешь делать, я тебя просто не возьму. Мы с тобой планировали после обеда пойти в кино, и если случится так, что мы не пойдем в магазин, потому что ты будешь кричать в кино, мы тоже не пойдем». То есть это нужно, ну, например, там придумывать разные варианты можно. Это нужно делать перед тем, как куда-то идти, перед истерикой, проговаривать всевозможные варианты, потому что во время истерики это уже не поможет. Если вы будете делать это 1, 2, 3, 4, 5, 10 раз, это в любом случае благотворно повлияет на самосознание ребенка в будущем. Это не значит, что он сию минуту выполнит вашу просьбу, скажет «конечно, конечно» и будет вести себя прекрасно. Возможно, нет, но от этого отказываться тоже нельзя. Если нет сиюминутного результата, это не значит, что результата нет вообще. И напоследок, позвольте ребенку загладить свою вину. Не дуйтесь на него слишком долго. Вы должны показать ребенку, что можно все исправить. И что если он сделает что-то приятное, придет извиниться, обнимет вас, принесет вам чашечку чаю или просто что-нибудь придумает для вас, ваше сердце смягчится. Не нужно быть слишком жестокими со своими детьми. Не нужно думать о том, что подумают о вас другие. Не нужно трепать, шарпать ребенка и говорить, что дома я тебя просто уничтожу. Потому что это все рушит контакт. И это не просто не поможет при истерике, это просто губительно сказывается на развитии психики вашего ребенка. Больше читайте, больше думайте о здоровье и спокойствии вашего малыша. Больше радуйтесь сами жизнью. И все у вас получится, и вы будете веселыми и счастливыми рядышком со своими детьми. Всем пока. Ну що, ми продовжимо далі. І далі у нас... Мені сподобалось це відео. Вік, я думаю, що кожна людина здивується, хто не бачив це відео. Ну, я справді хочу собі в ванну кімнату придбати таку річ. Де її взяти, я не знаю. Ну, це не річ, а це... Ти говориш, певне, про 3D-підлоги, так? Ти вже знаєш, бо написано на сценарії 3D-підлоги. Ні, не написано. До речі, в мене не написано. Ну, ти знаєш. Це твоє відео, ти його підготував. Але я хочу сказати, ти помічав, що роблять не лише це в квартирах, а на вулиці, на асфальтах малюють такі 3D-малюнки. Коли ти йдеш, і здається, що ти зараз просто провалишся у прірву до якихось динозаврів.
А ну, тут Павло нам показує. А як відбувається це трошки в іншому форматі, там в 3D-малюнках, там видно тільки з одного ракурсу. Розумієш, там малюється настільки малюнок, що його подивитися збоку, він такий дуже довгий, і він з тобою як встає цей малюнок. Тобто, ну, давай подивимось. Цікаво. А ось підлоги 3D – це зовсім по-іншому. Давай, тому давайте подивимося, а потім продумаємо. Ну, я б хотів би собі от, ванну кімнату, я продовжу, там ось де зелень, так гарно. Уявляєш, на вулиці сніг, так холодно. Павло, ти заходиш, будеш заходиш косити траву. Себе, в ванну кімнату, а там ну, наприклад, пташки. Наприклад, от, там, була, себе на природі. Там була така картинка, де коридор і вода. Да? Для мене це одразу, ти відкриваєш квартиру, іначе тебе прорвало трубу, і в твоїй квартирі просто потоп. Тому це, ну, не знаю. Тебе ось це, ти, ну, бачите, в багатоповерховому будинку живеш. Тому ні, просто в мене був потоп не один раз. Тому я так реагую на це. А мені ось здається, що зробити, наприклад, з ванної кімнати, зробити зелень або якесь море, пісок, пляж. Ну, чому би ні? Ну, для мене, зелень, для зробити жінки... якісь хмаринки. Це таке романтичне. Бачиш, ти чоловік, класно. Ти говориш про якийсь відпочинок. А для мене, як жінки, це практична підлога, тому що на ній не видно сміття. Це відчуй себе Зевсом, знаєш, там в кроваті. Прокидаєшся в ліжку вранці, а в тебе там хмари, хмари, хмари. Ну, от зробиш такий ремонт, запросиш, ми побачимо. Обов'язково. А ми рухаємося далі і пропонуємо нашим глядачам переглянути нашу постійно цікаву рубрику «Краще відео інтернету», після якої чекаємо неймовірного гостя в нашій студії. Kill itself. Yeah. Oh, damn, that's the one I... Сьогодні незвичайний гість – це священник, але не простий, а своєю цікавою історією знайомтеся – Юрій Ашихін. Доброго ранку, Юрій. Доброго ранку, Юрій. Доброго утра. Ну, насправді, священник у нас вперше. Вперше, і ще в такому форматі. Всі думали, священник зараз прийде, всі думали, ряса, борода, кадило. Ну, борода присутня. Борода присутня, але не така велика. Тому я хотів би запитати, ти священник якої церкви? Протестантська церква Побєда. Угу. Я зрозуміла. Я знаю трошечки про цю церкву, тому що це не просто церква, угу. Це, можна сказати, реабілітаційний центр для людей, які мають захворювання, напевно. Ну, скажімо так. Назвемо це захворювання. Це ж захворювання. Ну,
Залежність – це захворювання, я вважаю. Так, наш гість розповість зараз. Ну, я думаю, що якщо б це була болезнь, то її б можна було б лічити. Про що саме ми зараз говоримо? Про залежність. Так. Наркотичну залежність. Тобто я сам коли-то був наркоманом. 5 років провів в дуже тяжких наркотиках, кололся. І я знаю по себе, тому що я лічився. Мене пробували лічити, тобто мене відправляли на Буйву. Там я раза два или три где-то пробовал лечиться, то есть тело вроде бы как отходило. Залечивали вы? Да, залечивали. Но тело, я а моральный стан? Никак не изменялся, потому что там точно такие же, как и я, все. И я выходил, попадал опять в эту атмосферу и опять спокойно кололся дальше, вынося все из дому, то есть продавая все потихоньку, потихоньку. У меня в квартире ничего не осталось. Скільки такий стан тривався? 5 лет. 5 років. А що вас спонукало стати наркоманом? Якісь, можливо, трагічні події в житті? Чи це просто якісь пестощі для початку? Для, чи це друзі, для розваги, так, псевдодрузі, називаємо їх. Я дуже такий цікавий чоловік в цьому направлінні, тому що у мене не було ніяких трагедій. На момент, коли я сів в наркотик, мені було 22-23 роки. Я була... Вже досить зрілий вік, так? Уже сформований, люди створюють сім'ї в такому віці. У мене була дуже хороша зарплата. Я працював на дуже хорошій роботі. Каждый вечер, идя с работы, я мог себе там что-то купить, такое вкусное, покушать. И, в принципе, наверное, компания. Но хотя мне было интересно. Попробовать. Да, попробовать. Знаете, как говорят, хочешь чего-то, попробуй все в жизни, но это далеко не так. Краще чего-то не робити, так? Я всегда людям говорю, если хотите попробовать все, пойдите в церковь. Вы наверняка этого еще не пробовали. Цікаво. Ну а тепер, як священник. Так, що вас, як ви виходили? Ось це, мабуть, головне питання, яке турбує дуже багатьох. Це дуже цікавий момент, тому що на момент, коли вже наркоман, ведь він не кайфує вже в кінці. Він вже, це його состояние. Йому для того, щоб бути нормальним, йому потрібно колоться. Тобто, а для того, щоб колоться, йому потрібно постійно щось где-то брати. Или воровати, или виносити з дому. В моєму випадку я і ворував, і виносив із дому. Навіть таке було у вас, да? Кримінальна конечно, сторінка в житті? Звісно, я судив. Тобто мене судили. Ну, мене судили не за воровство, мене судили за ношення наркотиків, тому що мене словили. І я отримав условний срок. І вже потім, що вийшло? Моя мама шукала вихід. Тобто більше не я, а моя мама шукала вихід. И она нашла церковь, в которой молятся за таких людей, как я, и старается не просто как бы помочь, а практически помочь. Я искал выход, но, понимаете, наркоман, когда он в зависимости, он как бы его ищет и не ищет одновременно. Такий, як то говорять, самообман, да? Да, відбувається. Да, да. Тобто, вроді би, я би і не хотів би, але з іншої сторони, і нічого напрягатися не хочу в цьому напрямку. І моя мама шукала, вона чудом знайшла, там дуже велика предістория, дійсно чудеса. Як давно це було? 17 років назад. Тобто, ця перемога вже існує дуже багато років, да, так? Да, да, 17 років назад моя мама начала ходить. Что интересно, я всегда говорю родителям, никогда не сдавайтесь. Никогда в жизни не сдавайтесь. Верьте, да? Да, потому что моя мама шла в церковь, а я в этот момент выносил пылесос. Это я реально рассказываю. Она опять шла в церковь, а я выносил ковер из дому. То есть это вот реальная история моей жизни. И она вот, она постоянно подходила к пастору церкви у нас, пастор Виталий Осипчук, и она говорила, ну что делать? И он всегда говорил, молитесь. Довіряйте, Бог живий, Він способен підняти любого чоловіка. Я перепрошую, я розумію, мама ходила, а ви до церкви ще не ходили. І у вас бажання такого не виникало. Ви розумієте, я родився в православній країні. Так. Тобто для мене гораздо ближче само розуміння церкви, це храм, це купола. Те, до чого ми звикли з дитинства. Так, да, так, да, так. Да. І це, коли я попав перший раз в протестантську церкву, я так посмотрел на них і думаю, ого, ось це, ребята, ви, звісно, тут. Что вы курите, да? А моя мама, она продолжала ходить, она продолжала верить. И в какой-то момент, вот почему я говорю, что это немножко не болезнь, это зависимость, и она на уровне духа, нежели тела. Тобто, або я выхожу нормальной, здоровой людиною, да. Звідти, або я не выхожу. Або я не выхожу. То есть, ну это
наверное, первый принцип всех, которые хотят выйти из какой-то зависимости, любой. То есть я хочу выйти из этого. С этого все начинается. Вот. И я, когда туда приехал, ребята за меня молились. Мое переживание было такое, я действительно, ну, это такое, простите, жаргон немного, жаргонное слово «кумарит». Это когда наркоману плохо. Угу. То есть это ломка, состояние ломки, скажем так. Вот у меня оно продлилось 10 суток. Ого. Да, 10 суток. Ну, было дуже сладно там, да? Скажем так, тут мне было плохо просто. Наркоману ему плохо. Там, ну, вот такие вам ощущения. Було погано фізично, а фізично. Духовно вас уже підтримували, я так да. розумію. Фізично это как будто у тебя вот в колени, в суставы песок насыпали. И ты вот когда двигаешь, оно вот все такое очень. Ну, мені розповідали, що ломка наркомана – це може порівняти, коли тобі болить зуб, а це коли у наркомана все тіло в зубах, які болять. Ось, ну, приблизно отак. От мені пояснювали лікарі, що це таке. Воно все складається в одно – фізичний, психологічний. Так, ми зрозуміли. Да, формат просто нашої ранкової програми, да, ми, ну, не настільки тяжкий, але, багато часу. Але це тема, яка, ну, ми не можемо стояти осторонь, так? Mm-hmm. Тому що які б позитивні теми ми не піднімали, є теми, які важливі в житті. Mm-hmm. Часу дійсно небагато. Я хочу, щоб ви звернулися до всіх, хто стоїть з такою проблемою зараз на порозі. Що ви їм порадите? І про перемогу, скільки приблизно людей завдяки вам все-таки знову повернулись в нормальне життя? Mm-hmm. Ну, смотрите, у нас є статистика, ну, це статистика нескольких лет давності назад. У нас 70 сімей образувалось. Сімей. Завдяки вашим? Так, да, іменно mm-hmm. сім'ї конкретно. Які і хлопець, і дівчина ходили до вас? Или один, или другой, или оба вместе. Потому так, неважливо. Mm-hmm. То есть 70 сімей. Самих ребят освобожденных гораздо-гораздо больше. То есть там за 2-3 сотни заходят туда дальше. Ну и самое важное, у нас родилось 78 детей. Это дуже важливо. Да, это очень важно. Здоровых детей, понятно. Конечно. Супер. Тут даже такой, ну ладно, 70, там, за 70 детей родилось. И вот что важно, что, понимаете, для меня сегодня, я говорю, для меня не столько важен уже человек, который освободился от наркотиков. Это хорошо. А вот дети, которые родились, ведь их же не должно было быть. Вы понимаете? Так. Их не должно было быть. Это целое поколение. Вот что интересно. Я сейчас обращаюсь к каждому, чтобы вы не сдавались. Всегда есть помощь. Это помощь у Бога. И, конечно же, вы можете обращаться. Ви, наверное, можете позвонити сюди на канал і спросити, як. Так, звичайно. Я думаю, в соціальних мережах перемога. Да, церква да, да. про неї знає, про неї. Церква Победа. Ви можете знайти її в Житомирі, можете обратитися, і ми постараємося допомогти. І дуже важливо, ви таку ремарочку зробили, тут не завдяки нам. Є Бог живий. І всякий раз, коли ви обращаєтесь до Бога, він обов'язково допоможе. Дякуємо. Дякую вам. Дякуємо. Тяжка тема, але дійсно важлива. А для деяких це дуже потрібна тема. Для деяких це життя. Тому що, а для деяких це врятувати цілу сім'ю. Тому мені насправді сім'я. Приємно вас бачити, вже одруженого, з дітками. Так, да, у мене сім'я теж, двоє дітей, здорових. От син зараз екзамен здає в гімназії, йому 15 років. І знаєте, що саме головне? Що ви не просто лишили своєї проблеми і пішли далі там. А ви допомагаєте іншим. Це, мабуть, найважливіше. Дуже важливо, щоб в житті був хтось, хто в тебе вірить. Так. Дякую вам. Дякуємо. Да. Так. Дякую. Дякуємо. Так. Глядачам нашим нагадуємо, що це був священник Юрій Ашихін. Дякуємо вам. Ну що, шановні друзі, цікавий гість у нас попробував себе. Так, незвичний. Але ця тема, я повторююсь, актуальна і її потрібно піднімати. А тим більше, якщо є люди, які готові допомогти, то потрібно таких людей. Ми знаємо, шукати. Що багато сімей дуже страждають, тому що в сім'ї є ось така людина, яка залежна. Тому ми, можливо, вам трошечки підскажемо, до кого звернутися. Ну а я разом з Вікою хочу вам побажати залежності, але залежності тільки від того, що у вас гарний настрій. І маєте від нашої гарний... ранкової передачі. Від посмішки. Отже, всім гарного чудового настрою, гарного дня, ранок у світі. Побачимось з вами вже